Є надія, що всі українські герої острова Зміїни можуть бути живими. Така інформація з'явилася на сторінці Держприкордонної служби. Російські змі повідомили про доправлення в тимчасово окупований Росією Севастополь військовослужбовців України, які перебували на острові Зміїному в Одеської області під час його атаки. Попередня інформація про те, що серед прикордонників можуть бути загиблі, надійшла перед тим, як з захисниками втратився зв'язок. За попередню інформацію військових могли перемістити до Криму. Водночас це. Може бути інформаційним фейком, який Росія використовує аби показати, що українські захисники здалися.